Він документував свій час. Без телефону, камери чи інших гаджетів, озброївшись лише полотном, олівцями та акварелями. Відвідував садиби паничів, різні містечка та села. Так складав візуальну оповідь про Волинь середини 19 століття. Можливо, Генріх Пеєр не надто прославився як художник. Проте майстер, що відображав не просто пейзажі, а фіксував зовнішність об'єктів, нині поважають історики. Разом з тим, про нього майже нічого не відомо широкому загалу. Веру цифрового фото-відео складно об'єктивно оцінити внесок і талант художників, що колись документували час. Жанр, що називається ведута, у мистецтві бере початок ще від доби Ренесансу. Коли художники, які були універсалами за своїми вміннями, здібностями, почали фіксувати вигляди міст. Особливо це стосувалося об'єктів, які мають певну історичну архітектурну цінність. Зокрема, дуже активною такою популярністю користувалися зображення руїн, таких романтичних руїн, які фіксувалися в перших гравюрах, в живописних полотнах, де якісь, скажімо, сюжети зав'язувалися якраз на такому архітектурному тлі. Твори художників зображають архітектуру та об'єкти минулого. Подекуди вони служать безцінним документальним джерелом не лише для істориків, але й для праці реставраторів. Ми знаємо відомого художника італійського Каналетто, який зобразив дуже багато видів, зокрема Варшави. І ці зображення були настільки точними і фотографічними, що, власне, за ними навіть у 70-х роках 20-го століття відбувалося відтворення центральної історичної частини Варшави. Тобто вони мали документальну цінність фактично. Через деякий час інтерес до ведути зростає. Зокрема, у добу просвітництва європейці часто мандрують і прагнуть якимось чином занотувати побачену на власні очі красу. Можливо, це навіть перші зародки туризму, коли перші багаті країни, такі як Англія, починають відвідувати Італію, починають навіть відвідувати Грецію, ряд європейських країн. І інтерес до того, що я бачив, і показати іншим, напевне, спонукав до того, що з'являється низка різних гравюр, які точно передають об'єкти найбільш визначних міст. Так званий міський пейзаж поєднував природу та архітектуру. Писати твір у стилі ведути не просто, як може видатись на перший погляд. Перед художником стояло непросте завдання – передати точний вигляд об'єкту і водночас дотримуватися правил композиції, щоб малюнок приваблював глядача. Для того автори довго шукали вдалий ракурс і вираховували необхідну відстань, щоб створити справжній шедевр. Найбільше Україну та Волинь 19 століття зафіксував поляк Наполеон Орда. Він жив мрією про відновлення Речі Посполитої, тому мандрував Литвою, Білоруссю, Україною та Польщею, створював акварелі найгарніших місць, неначе хотів підкреслити і представити глядачеві красу роздробленої батьківщини. Є дві особи, дві постаті в історії, які залишили по собі дуже помітний слід у відтворенні, в графічному відтворенні тих об'єктів, які колись розташовувались на теренах нашого краю. Це Наполеон Орда, якого ми всі добре знаємо і про якого багато що написано. А друга особа – це є Генріх Пеєр. В оригіналі його ім'я звучить як Гайнріх, оскільки він є австрійським, підданим був. І потрапив на Волинь за невідомих для нас обставин. Швидше за все, Генріха Пеєра запрошує на Волинь хтось із представників місцевої шляхти. Паничі замовляють у художника зображення власних садиб. Хтось, хто замовив його приїзд на Волинь, напевне, може, мав володіння як на території Австрійської імперії, ось, і тоді ми знаємо, Галичина входила, і на території, скажімо, Російської імперії. Ну, хоча б достатньо згадати того ж самого Генріха Любомирського, який опікувався Осолінеом і був досить відомим діячем Галичини, а в той же час народився в Рівному, так?
І от, напевне, цим і пояснюється певна вибірковість об'єктів. І якщо ми подивимося, то, напевне, 70% – це сучасна територія Рівненщини із того набору гравюр, які робив ПР. Ось картосхема, складена Ольгою Михайлишин, де відображено палаци, садиби паничів, що стануть основою літографій пана Пейєра. Географія більшості маєтків зосереджена в центрі та на півдні регіону. Пейєр не належав до тих людей, хто якимось чином відносився до східних рубежів Речі Посполитої якось романтично. Чому? Тому що, напевно, він за народженням не поляк, все-таки мав якийсь чистотворчий, можливо, життєвий інтерес до цих територій, але ніяк не ностальгійно-романтичний, як це, можливо, було пов'язане з творчістю інших художників, які були за національністю поляками. Це зумовило неупереджений погляд художника, вважають спеціалісти. Таким чином, літографії Пейєра викликають ще більше довіру. Майстер іноді зображав панські маєтки, натомість цінні архітектурні дива залишав поза увагою, що дивує дослідників. Луцька ми не побачимо ще якихось там в цьому наборі. А ось садиби, які в околицях Рівного, трохи далі, ось, да і сам краєвид Рівного, який, напевне, є найдавнішим на сьогоднішній момент, вони говорять, що це було якесь таке оточення художника, чи можна сказати, замовником у Пейєра виступали, напевне, магнати, які проживали на теренах Рівненщини. Художник приїжджав, виконував замовлення, а потім власноруч займався виготовленням літографій. Приблизно тут, у районі сучасного пивзаводу, Генріх Пейєр знайшов вдале місце і створив легендарну панораму Рівного 19 століття. Звідси місто проглядалося тоді, як на долоні. Звичайно, нині складно провести паралель між сучасними багатоповерхівками, але цей малюнок є першим точним графічним зображенням Рівного, вважають дослідники. І можна було побачити і палац, рештки, точніше, палацу Любомирських. Можна побачити там гімназію, яка ось тут знаходиться напроти нас. Можна було побачити таку хаотичну забудову історичної частини. Можна було побачити навіть дуже загальнено, але тим не менш, це дерев'яну церкву Воскресенську, яка знаходилась на місці теперішнього пожежного депо біля ринку. Да? Низку такої рядової містечкової забудови. На літографіях Пейєра ми бачимо, як виглядали передмістя сучасного Рівного, зокрема, бармаки, тайкури, городок та інші місця. Художник зображав палацово-паркові ансамблі, що документували час. Видно, проєкт, він передбачався, що він буде втілений, можливо, чи в великому тиражі. Ну, щось, видно, не пішло не так. І тому на сьогоднішній день ці гравюри мало відомі. Були невеличкі публікації ще в 30-ті роки, навіть збірки були повні на території Рівненщини. Але так склалося, що наш Рівненський краєзнавчий музей володіє, напевне, одною з найбільших кількістю гравюр на теренах України. Ми маємо 14 штук. Художник не лише писав замальовки, але й власноруч створював літографії для тиражування власних робіт. Для цього він їхав до Відня. Літо стоїть камінь, графіка пишу. Да? Тобто на камінь наносився спеціальним таким інструментом малюнок. Потім цей малюнок заповнювався фарбою відповідним чином, і це якщо так узагально казати, да? І потім на папір з цього каменю можна було робити багато відбитків. Літографії Пейєра, що увійшли до складу Волинської збірки, виявилися розпорошеними у різних колекціях заможних паничів. Чому так вийшло? Очевидно, йому не вдалося повністю реалізувати свої плани, і можна думати ще про те, що, очевидно, не було можливостей фінансових видати більшим накладом цей альбом. І тому він мінімально, по нашим таким орієнтовним припущенням, таких альбомів, комплектів альбомних було випущено не більше 3-4. І вони тільки один, як кажу, зберігається в Варшаві, а решта була розпорошена
по приватних збірках, по музеях, у Львові є. Генріх Пеєр створив та уклав альбом краєвидів в Волині, що нараховує приблизно 30 унікальних аркушів архітектурно-ландшафтних літографій. Ці твори проливають світло на минуле усього регіону. Ці літографії документують час. Напевне, для художника це не була вершина успіху та мистецьких амбіцій. Разом з тим, нам, його роботи, цінний матеріал, який нині мало використовують вчені. Майбуть недооцінюють. Крім Генріха Пеєра, Волинь зображав Наполеон Орда та ще декілька художників. А взагалі територію України не надто популяризували на той час. Україну малювали спорадично. І бачимо 4, 5 і 6 робіт, але цілими серіями небагато робіт, які, хочу зразу помовити, які стосуються наших теренів, скажімо, Волині. Бо південь України, скажімо, Крим, територія, яка освоїлася активно Російською імперією для пропаганди, можемо так сказати, здобутки. Він колись спеціально посилали художників і залишено чимало цікавих замальовок і малюнків. Нині відомо декілька прізвищ художників, які малювали українські об'єкти і створювали збірки. У більшості випадків митці обмежувалися невеликою кількістю робіт. Вони робили 2, 4, 5 робіт. От, скажімо, Шевченко, який на Волині робив замальовки Почаївського монастиря. Його досить відомі акварелі, вони є найкращі. Його спроба зробити мальовнича Україна, ось тут ще такий цікавий аспект, що фактично він взявся за техніку офорту надзвичайно дорогу. Разом з тим, твори Шевченка вирізняються якістю і довершеністю і надзвичайно контрастують з іншими, вважає вчений. Ми небагато знаємо про біографію художника Генріха Пеєра. Проте завдяки його літографіям ми чітко можемо уявити, який вигляд мали одні з найцікавіших місць Волині 19 століття.